Екскурсії, клуби за інтересами та інші способи підтримки. Центр підтримки переселенців «Я Маріуполь» вже працює. Як установа організувала свою роботу та які заходи планує в майбутньому, дізнавались журналісти Сі4. З відкриття Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь» пройшло вже 2 тижні. Відтоді команда установи вже надає гуманітарну та юридичну допомогу для маріупольців. Всі бажаючі отримують у нас медичну допомогу, отримують консультації юристів, отримують психологічну допомогу, видаємо гуманітарні набори. В плані юридичної консультації з нами вже співпрацюють благодійні організації. Це Українська спільська спілка з прав людини та благодійний фонд «Гарені». Тобто юридичну консультацію наші маріупольці отримують від фахівців саме цих благодійних організацій. Проводимо дуже багато заходів, бо вже співпрацюємо з Чернівецьким університетом, з кафедрою психології, з кафедрою журналістики. За цей час працівники центру змогли зареєструвати 800 маріупольців та близько 400 сімей. За словами Ірини Шабанової, в основному до центру звертаються люди похилого віку. Частіше до нас звертаються все ж таки представники поважного віку, тому що, мабуть, в них більше питань. Вони частіше звертаються і за медичною допомогою, і за психологічною. Дуже багато у нас питань до юристів, тому що такі питання, як зруйноване житло, як там трудові відносини, ну, це вони всі залишаються відкритими. Дуже багато ми навіть організовували групову консультацію, щоб якось максимально охопити всіх бажаючих отримати юридичну консультацію з цього приводу. Крім надання медичної, психологічної та юридичної допомоги, центр також займається і проведенням культурних та освітніх заходів та акцій. Так, ми вже почали буккросінг, а нам надали літературу центру Гончаренко, і ми вчора отримали книжки від обласної дитячої бібліотеки. Ну і долучаються наші маріупольці, тобто буккросінг, він полягає в тому, що хто хоче прийняти участь в цьому, він приносить свою книжку і бере щось почитати з нашого асортименту, який пропонує наша книжкова полиця для себе. По дитячій кімнаті хочу сказати, у нас є дитяча кімната, у нас там працює професійний педагог. І ми разом також з нашими партнерами Save the Children, а з простором соцдитячі містечки проводимо такі спільні заходи для дітей. У майбутньому центр планує продовжувати роботу у цьому напрямку, аби полегшити та урізноманітнити життя маріупольців, що були вимушені виїхати з рідного міста. У нас вже з цієї суботи буде такий екскурсійний, історичний, можна навіть і квест назвати, і флешмоб, тому що цей захід у нас буде одночасно проводитись ще у Львові і у Одесі. Називається це захід паралелі. Тобто ми будемо проводити екскурсію по, ну, якщо там стосовно Чернівці, по Чернівцям, будемо розглядати архітектуру, і ми проводимо такі собі паралелі з тим, що це нагадує з нашого рідного міста Маріуполя. Відкриття та робота подібних центрів у нашому сьогоденні неабияк важлива, адже безліч людей часто шукають частинку власного міста у інших куточках України. Тому подібні центри не лише допомагають облаштуватися у новому середовищі, а й консолідувати людей навколо. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі4.